Міністром оборони України підписано наказ від 19 травня 2020 року про призов на військову службу офіцерів. Відповідно до закону, строк служби офіцерів по призову складає 18 місяців. Офіцери будуть призначені на посади слухачів курсів перепідготовки та підвищення кваліфікації вищих військових навчальних закладів та закладів вищої освіти для проходження обов'язкової підготовки протягом 3 місяців. Підготовка складатиметься 1 місяць – загальновійськова підготовка і 2 місяці – спеціальна підготовка за фахом. Офіцери запасу зможуть змінювати свою спеціальність. Призову підлягають особи віком до 43 років, загалом 500 осіб. Які пройшли повний курс військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу, закінчили військові кафедри, мають вищу освіту, не нижче бакалавра, і яким присвоєно первинне військове звання молодший лейтенант, придатні за станом здоров'я до військової служби та які не проходили службу в Збройних силах України. Стартує призов з 2 липня. До участі в операції Об'єднаних сил призвані офіцери залучатися не будуть. На офіцерів, яких буде призвано, розповсюджується весь пакет соціальних пільг та гарантій військовослужбовців за контрактом. Також з ними зберігаються місце роботи, посада і середній заробіток. Указом президента оголошено призов на військову службу у травні-липні та жовтні-грудні 2020 року. Загальна кількість осіб, яких планують призвати із Закарпаття – 410. Служитимуть вони на території області, окрім прикордонників та транспортників. Призовників-шовівники, які призиваються на строкову військову службу, ні в якому разі не будуть залучатися до дій сил об'єднаних операцій. Призовники мають право на відстрочки за сімейними обставинами, за станом здоров'я, для здобуття освіти, для продовження професійної діяльності. На строкову військову службу призиватимуться придатні для цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 18 років, та старші особи, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу.